Це вже четверте відділення в районах Миколаївщини, котре отримало статус, що набуває популярності. І хоча вимоги до претендентів не є чимось надзвичайним та давно прописані в нормативах Міністерства охорони здоров'я, виконати їх здатні поки що далеко не всі медичні заклади. Навіть мити руки як слід і чим треба. Переступая порог современного лечебного учреждения, каждый человек должен чувствовать не только комфорт и уют, но быть гарантированно защищенным от внутрибольничной инфекции. То есть каждый пациент должен знать, что его здоровье и жизни ничего не угрожает. Он абсолютно безопасный для его здоровья. И о чем свидетельствует статус чистой лекарни «Безпечно для пацієнта». Після проведення ремонту у цьому відділенні постало питання про відповідність оновленого підрозділу Вознесенської лікарні гігієнічним вимогам. Зв'язалися з Анною Валеріївною інфекційного контролю, провели аудити, вони нам предоставили систему «Мистраль», провели нам конференції, обучили нас. І на сьогоднішній день прибирання у нас проводиться згідно всіх наказів, вимог. Дотримуємося санітарно-гігієнічного режиму. Згадана система – це комплекс для прибирання, більш ефективний і економний, ніж запроваджувана нещодавно двовідерна система. Тепер використовується набір чистих ганчірок на визначену площу приміщення, без полоскань і ризику залишити бруд на тому ж місці. Для тих, хто вирішив отримати статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта», гігієнічні процедури, такі як дезінфекція засобів, стерилізація інструментів або знищення одноразових голок, стають нормою і входять у звичку. Але певний контроль залишається. Через рік після отримання статусу його необхідно підтвердити. Сьогодні це 19-та награда в Миколаївській області і перша награда Вознесенської центральної районної лікарні. Сьогодні, як ніколи, актуален санітарно-епідеміологічний режим, тому я сподіваюся, що лікарні учреждения області активно приймуть участь в проєкті для створення безпечних умов для пацієнта і роботи медичного персоналу. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.